Вітаю, це Львів Медіа. Мене звати Юрій Лаврін. Підбиваємо військові підсумки тижня, що минає. Допоможе нам у цьому Віктор Ягун, колишній заступник голови Служби безпеки України 2014-2015 років. Пане Вікторе, вітаю вас насамперед. Доброго здоров'я. Цього тижня ми маємо 75 тисяч приблизно ліквідованих окупантів, і кожного дня цифри це 700 плюс, 600 плюс. Чому ці цифри так зросли? Є два фактори. Перший фактор – це інтенсифікація і інтенсивність боїв, яка значно посилилася. А другий фактор – це те, що на передовій з'явилися ті так звані мобіки. Вони в першу чергу, черговий раз переконалися, що вони не підготовлені до боїв. Вони не розуміють, куди вони потрапили. І відповідно, коли непідготовлені люди потрапляють в період інтенсивності боїв, загиблих стає в рази більше. Тому ми маємо, якщо раніше мали десь 200-300 знищених ворогів, то зараз от може навіть деякі дні доходити до тисячі. І реально, що ми таким чином можемо вийти на 100 тисяч до нового року. Тобто це таке емпіричне підтвердження того, про що говорили раніше, що якщо ви берете мобілізовану людину, не навчаєте її, там за два дні умовно кидаєте на фронт, то це знову ж таки банальна ваша, як завжди, ваша процедура оцього закидування гарматним м'ясом. Ну, цілком правильно. Вся справа в тому, що вже підрахували. Життя мобілізовано триває не більше тижня на передовій. І на нього ніхто не розраховує на навіть як це не було б, як це не було б цинічно, на нього навіть не розраховує деякі обмундирування, забезпечення, харчування. Вони просто середні беруть цифри і так от. Нема, не достає. Завтра будуть нові солдати, яких треба буде там годувати чи не годувати. Завдяки технології ОСІНТ також порахували, що на території України ліквідували 1402 російських офіцери. Це така технологія, яка спирається лише на відкриті дані. Очевидно, що їх набагато більше, але навіть 1400 плюс, наскільки це є вагомі втрати так для армії? Це проблема, з якою вони реально зараз зіткнулися, ситуація дуже проста. Нема можливості заповнити нишу молодшого та середнього офіцерського складу. Тобто мобілізаційний резерв ніби присутній, мобілізованих можна привести на фронт, а хто ними буде керувати – ну, це просто величезна проблема для них, не для нас. Зрозуміло. Також цього тижня відбувся такий скандал, він ще з минулого якби перекочував, що на генерала Лапіна навішали всіх собак в цій війні. Це зробив Кадиров та Пригожин. А його відсторонили чи не відсторонили? І чи бува Кадиров не займе його місце? Слухайте, ну це от точно нас не цікавить. Тому що я не розумію, що вчепилося цього Лапіна, Кадирова. В них почалися між такі видові конфлікти. Кадиров це одне представляє, Лапін це інше представляє. Ну, уявіть собі, людина без освіти, не маючи нічого, жодного авторитету в армії, його призначить таким. То, що він генерал-полковник Росгвардії, так званої. Там, чи навіть якщо його вважати, що це військове звання. Ну давайте його призначимо міністром оборони. Ну, для нас же краще. Нехай же хоче, то і роблять. То це зовсім інші речі, іншого порядку. Це просто говорить про те, що конфліктні ситуації і дестабілізація еліт, і дезорганізація, і децентралізація глибоко входять російську спільноту. І це нам тільки добре.
Цього тижня також заявили про те, що в Росії нібито закінчилась мобілізація, 87 тисяч призвали, а ця цифра, наскільки вона адекватна і чи вона завершилась, чи Росія буде далі закидувати гарматним м'ясом? Вони призвали 300 чоловік, 300 тисяч чоловік, із них 82 тисячі нібито перекинуті на український фронт. Я думаю, що ніхто ніяку мобілізацію не закриває, це вона так просто оголошена для того, щоб знизити інтенсивність конфлікту, який виникає в їхньому серед їхнього населення. І прихована мобілізація як тривала, так і буде тривати. І поки вони не закриють ці дири, які в них є в військових частинах, а це близько 600 тисяч зараз на даний момент, це і закриття того тих проблемних місць, де вони мали на території Росії вакансії, які не були заповнені ще до початку цієї операції. Це знищенці, які були знищені в Україні. Це поранені, це ті, що розторгли і категорично відмовляються служити далі. Тобто це все виливається в значні цифри. І я думаю, що вони і далі будуть набирати людей і намагатися, пропускаючи їх через фронт в Україні, відсіюючи, намагаючись знайти якісь там кращі кадри, будуть заповнювати ті прогалини і надалі. Пане Вікторе, в мене таке питання, що цього тижня Росія вийшла з зернової угоди, потім побачила, що вона не може нічого блокувати, ніякі судна, потім знову зайшла в цю зернову угоду. А це доказ того, що російський флот, якщо не нікудишній в Чорному морі, насправді його доля не така висока, що повністю море контролює Туреччина? Ну, ви подивіться на ті таблиці, які зараз оприлюднені. Кількість кораблів НАТО, це ж не тільки Туреччина, це і Румунія, це і Болгарія. Давайте не будемо скидувати їхні флоти. Вони невеличкі, вони такі більш допоміжні, але вони є. І це в комплексі дозволяє НАТО себе досить впевнено почувати в цій акваторії. Ну і точно не боятися залишків того, що називається Чорноморський флот. Та це реально залишки, тому що вони частково були свого часу виведені, і вони їх не встигли ввести. І Туреччина перекрила протоки, вони зараз знаходяться біля узбережжя Сирії, а частина найбільш боєздатних десь в інших місцях. То, що лишилося в Чорному морі, я думаю, це в основному більше 7-8 кораблів, яких Росія можна за один раз виставити десь там. Це в основному ракетні катери. Ну і от зараз то, що ми маємо з цими фрегатами, один ніби пошкоджений, один ще залишається. Тобто це не така велика сила, яка може справді протистояти Туреччині. Вони можуть заявити щось, але реально протистояти, тим більше загрожувати незерновому потоку, вони вже не можуть. Чи може Туреччина нам допомогти, щоб в Севастополі було ще більше бавовни? Ні, Туреччина не піде. Вона розуміє зовсім інші речі. І вона точно не буде приймати участь як суб'єкт в цьому конфлікті. Пане Вікторе, МЗС Росії опублікувало заяву о предотвращенні ядерної війни. Це блеф чи це такий знак, що цей ядерний градус спадає? Та я думаю, що вони самі граються, самі придумують ідеї, самі їх доблесно вирішують і самі в них вірять. Враховуючи, що от зараз була відхилена пропозиція по резолюції щодо розслідування можливих фактів створення біологічної зброї на території України з Радою безпеки ООН. Я думаю, що це якраз той показник, що Росія вже тепер ні на що не може сподіватися серйозно в Раді ООН, в Раді безпеки ООН. Я думаю, що вони розуміють свої помилки і вирішили хоча б такими декларативними речами розказати, що міру. Ну це тактика, яка була колись з Радянського Союзу, який, розуміючи, що його ніхто не сприймає в світі, намагався хоча б такими деклараціями спробувати знайти собі прихильників в інших країнах світу.
Яка насправді ситуація зараз на ЗАЕС, тому що з одного боку ми говоримо і про обстріли там, і про те, що щось таки будують, невідомо що окупанти. Ну, Патрушев, зрозуміло, росіянин, який розказує байки, що вони завадили якомусь ядерному удару, це само собою. Так що там зараз відбувається? Наскільки складна ситуація? Ну, дуже складна, тому що ми фактично втратили, ну, ми втратили контроль заради досить потужний психологічний тиск на співробітників станції, які мусять приймати рішення щодо або звільнення, або підписання контракту з Росатомом, тобто фактично йти на співпрацю з колаборантом. І а паралельно з тим на них стиснуть щодо прийняття російського громадянства. Тобто це все в комплексі говорить про те, що Росія не полишає надії все ж таки захопити в повному сенсі цього слова станцію. Щоб ви розуміли, на станції працює близько 3,5 тисяч чоловік, якщо не більше. І просто так десь знайти фахівців і привезти їх з Росії замість наших, вони не можуть. Це раз. Друге, ніхто їм цього не дозволить, тому що тоді ну, однозначно Росія перетне ту межу, яка зараз ще поки що зберігається щодо контактів Росії з МАГАТЕ. Тому будемо дивитися. Ситуація напружена. Сьогодні в черговий раз станція залишилася без електрики. Зовнішнє живлення. Вона перейшла на автономне живлення. І це все говорить про те, що кожен день у нас може бути справді надзвичайна ситуація і катастрофа, а не та уявна, на яку наголошує тепер Росія ВООН. Пане Вікторе, а можете пояснити знеструмлення ЗАЕС? Що це означає? Ну, зараз всі 6 реакторів не виробляють електроенергію, але вони залишаються в такому стані робочому, тому що треба підтримувати функціонування станції, треба підтримувати охолодження станції. Це ж не якась там електрична іграшка, яку можна вимкнути і вимкнути. Тобто ці ядерні процеси, які там відбуваються, вони відбуваються на постійній основі. Для цього потрібна електрика зовнішня. Зовнішня електрика передається по декільком мережам, зокрема і Запорізької ТЕС, яка знаходиться неподалік. Але от в черговий раз ті високовольтні лінії, які йдуть від мережі з України, від цієї ТЕС, вони пошкоджені і відповідно електрика на станцію не подається. В такій ситуації включається автономне опалення. Автономне опалення працює на спеціальних генераторах. Генератори розраховані на тиждень безперебійної роботи. Якщо буде паливо це, я так розумію, дізель. Якщо їм дозволять привезти цей дізель, якщо дозволять заправити, провірити, але це не вихід ситуації, генератори не можуть працювати постійно, їх треба зупиняти, щоб вони охолоджувалися. Це така аварійна ситуація. Постійно в аварійній ситуації ці додаткові засоби не можуть працювати. Тому є небезпека, що якщо не відновити зовнішнє електричне споживання, може бути перегрів станції і відповідна аварія, аналог якої ми знаємо по Фукусімі в Японії. Росія отримує від Ірану балістичні ракети. Наскільки це перекриває снарядний голод ворога нашого? Ну, це відтерміновує його поразку в цій війні в черговий раз, тому що вони зараз активно використовують снаряди, які передаються їм Північною Кореєю, боєприпаси, які передаються з Білорусі. Вони активно шукають на інших там вторинних ринках, знаєте, там Африки, Азії, боєприпаси радянські.
Це все вказує на те, що у них снарядний голод може наступити в будь-який момент. Він вже зараз є. Є величезні проблеми, інтенсивність боїв зменшилася. Так, отримання тих ракет, які вони використовували, аналоги, ну це приблизно те, що колись, ну не знаю, це точка У, Іскандер-М, тобто ті ракети балістичні, які вони на початках використовували. Тобто ми з ними вже стикалися, да, це дуже небезпечна річ, її дуже важко перехопити. Єдине, що ті ракети, які вони можуть отримати з Ірану, вони більш сучасні, більш далекобійні, там від 300 до 700 кілометрів. І треба розуміти, що вони досить, ну не знаю, будемо дивитися на їхню ефективність, але то, що вони складають небезпеку для України, це однозначно. Це підтвердили наші військові експерти. Це неприємно, але це говорить про одне, що в Росії замістити ті ракети, які вони по нас вистрілили, просто немає чим. Виготовити вони їх не встигають в тій кількості, якій потрібно. Я сподіваюся, що такі от речі в найближчі місяці ще раз підтвердять неспроможність Росії вести інтенсивні військові дії. До речі, тому Росія шукає і намагається знайти можливості тиснути на Україну, на її партнерів щодо якогось там умовного перемир'я і припинення інтенсивних бойових дій. Я так розумію, що Іран також не може постійно постачати ці ракети, тому що і Ірану потрібні, якби вони. Ну, в Ірана там внутрішні проблеми. І ті внутрішні проблеми починає Іран спробував зараз перебити зовнішніми якимось там акціями. Якщо вони підуть на ескалацію конфлікту з сусідніми країнами, з Іраком і з Саудівською Аравією, то справді їм не до Росії буде. Тому що я думаю, що ті країни вже так само трошки вже надоїла та вся риторика іранська і ті всі закиди щодо втручання внутрішні справи. Я думаю, що якщо ті країни об'єднаються з партнерами і справді втрутяться в внутрішні справи Ірану, то Іран просто як країна перестане існувати. Ну, але це вже, я кажу, нас воно тільки в тому плані цікаве, чи припиниться постачання Росії сучасного озброєння. З Херсонської ОДА зник російський прапор. Окупант залишає місто, чи це блеф якийсь? Дивіться, це інформаційна операція затягування українських військ нібито в порожнє місто. Вони підготували пастку і сподіваються, що вони такими діями затягнуть наші війська в місто і нав'яжуть свої правила гри. Вони хочуть, щоб українська армія зайшла в місто, вони місто почнуть бомбити і фактично знесуть його з обличчя землі, повторять, не знаю, там попасну волноваку Маріуполь чи той же Сєвєродонецьк. Я думаю, що Україна на це не піде, тим більше, що вони там насправді організували таку широкомасштабну оборону, відтягнули туди спеціальні війська. І ці спеціальні війська, власне, ну, націлені на створення якоїсь там, не знаю, Сталінградської бітви, якоїсь чергової. Ніхто їм цього не дозволить. Я думаю, що наші відпрацюють тактику не просто витиснення, а витиснення такого, ну, інтенсивного витиснення ворога з міста. При цьому він точно не зможе отримувати поповнення і боєприпасів, тому що логістичні ланцюжки і так контролюються українськими військовими. Тобто я думаю, що наші не поведуться на цю, я би назвав це заманухою, заманювання в місто. Там є дуже багато цікавих історій, там ці сили спеціальних операцій Росії ніби переоділися в цивільний одяг, нібито вони створили якусь там фейкову територіальну оборону, для того, щоб показати картинку, що там люди в цивільному захищають своє місто від українських націоналістів. Ну, це цікава, красива та картинка. Я тільки не думаю, що ми дозволимо
це все познімати. В них мрія така: українська армія заходить, вони починають в місті її знищувати, заходити в тил. І таким чином оце посилене угрупування українських військ буде нібито знищено. Ми вчасно це все розгадали, що на це підемо. Свідченням цієї заманухи є також щоденні заяви колаборантів про евакуацію нібито цивільного населення з Херсона? Ну, вони вивозять все. Як можуть людей, вивозять людей. І меблі, обладнання, не знаю, там, вплоть до розеток. Що вони залишають після себе, ну це просто вижена земля. Вони кабеля зривають, ну, всі меблі вивозять, ну, обладнання давно вже вивезли. Тобто вони просто залишають після себе таку повну розруху, що от ви хочете це місто, ну нато вам місто. Вони ж, якщо вони зняли пам'ятники і вивозять колекції музеїв, ну то про що можна говорити? Такий цікавий факт стався, що практично одночасно пан Залужний і Данілов написали в соцмережах пости, і закінчення цих постів приблизно таким, що є натяки на те, що Росії якби не буде, що кінець Росії близький. Питання до вас, вам відчувається вже запах кінця Росії? Поки що ні. Зрозуміло. Не треба на це сподіватися, треба розуміти, що ми входимо в важку стадію. Найближчий місяць-півтора буде дуже важкий. Ви дивіться, інтенсивність боїв посилилася на Бахмутському напрямку. Ворог намагається Солідар захопити. Це все не дуже довго. Я сподіваюся, тиждень-два, але вони будуть, ті бої. Треба просто до них бути готовими, щоб потім не було розочарування. Бо ми всі чекаємо якихось назв міст, там, сел. Все нормально. За жовтень місяць Україна звільнила 2500 квадратних кілометрів. Да, це не так, як було на Харківщині у вересні, але все одно це досить величезна територія. Тому головне не зупинятися. От тільки якщо ми зупинимося і почнуться якісь там давайте припинення вогню, все, можна рахувати, що ми фактично війну, ну якщо не програли, ну точно не виграли. Тому якщо наші політики не зупинять наших збройних сил, я думаю, все буде у нас гаразд. Питання як до колишнього заступника голови СБУ. Чи ви мали матеріали, чи ви знали щодо терористичної, по суті, діяльності Богуслаєва, який працював на окупантів? Слухайте, такі матеріали в апріорі не можна було збирати, тому що ця людина була депутатом Верховної Ради. Відповідно до нашого законодавства, недоторканність депутата передбачає певні умовності щодо його. Не можна було навіть прослуховувати телефони, тому що це було протизаконно. Отака правда. Угу. То, що ми мали інформацію, це правда. То, що ми спостерігали зі сторони, це так само правда. Не було політичної волі. І все. Оце політична воля, коли структура Служби безпеки залежить від одної особи, тобто від президента, і немає повноважень діяти самостійно, відповідно до того закону, який би мав би бути, ну, ми ж йдемо в НАТО, і ми маємо створити таку структуру, яка не залежить від одної особи, не має авторитарного керування. А в багатьох країнах спецслужби, ну не кажу, що вони самостійні, але вони відсторонені від прямого втручання з боку влади, і контролюється виключно громадськістю через парламентські комітети відповідні. У нас такого механізму просто немає, не відпрацьований. Відповідно, якщо є вказівка від першої особи, що давайте почекаємо, давайте не будемо лізти, то нічого не відбувається. Пане інформація Віктор... накопичується завжди. Пане Віктор, хотів би закінчити на мажорній ноті. Цього тижня стартували два великі збори. Один проводить Притул, який збирає на бронівики, інший повернись живим, Тарас Чмут, на безпілотники. Кому скидуватись? Ну, це обидві структури позитивні, обидві працюють на українську армію. Я думаю, що навіть якщо не до них, а просто персонально для якогось бійця, це зовсім немає ніякого значення. Головне, що людина розуміє, що вона віддає на армію, і розуміє, що ті гроші не будуть вкрадені,
і вони будуть як активно працювати на нашу перемогу. Тому я сподіваюся, що кожен вибере собі те, що йому до вподоби. Пане Вікторе, дуже дякую вам за розмову. Про ситуацію на фронті говорили з Віктором Ягоном, колишнім заступником голови Служби безпеки України 2014-2015 років. Дивіться Львів Медіа, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, побачимось. Спокійних нам вихідних.